В Україні рак молочної залози на першому місці серед онкології у жінок. Щороку у Дніпропетровській області фіксують понад 1000 нових випадків. Ще 5-10 років тому молочну залозу лікарі видаляли. І для більшості жінок це було серйозною психологічною травмою. Та зараз усе змінилося. Зараз наша тенденція к сохраненню молочної залози, к восстановленню молочної залози і навіть естетичним різним прийомам і операціям, які дозволяють і коректувати противоположную молочную железу и восстанавливать ту, которая подверглась лечебным мероприятиям. И это світова практика. Например, одномоментная реконструкция грудей, две операции в одной, выделение ураженої раком молочной залози и відновлення ее зовнішнього вигляду. Будь-хто може зробити мастектомію і одночасно провести реконструкцію, зберігаючи шкіру грудей, зберігаючи весь комплекс молочних залоз і пересадити шкіру з інших частин тіла, або просто відновити усе за допомогою імплантів напряму. Технології виробництва самих імплантів теж не стоять на місці. Змінюються й оболонки, і наповнювачі. Одна з новинок – надлегкі імпланти B-Lite. Усе завдяки спеціальним мікрочастинам, які додаються до наповнювача. Подібна технологія використовується у космічній сфері. Вага імплантів на 30% менше аналогів. І це одна з найголовніших переваг. З часом молочна железа буде менше опускатися, буде менше давити на ті ткани, які її окружають. Це значительно знижує риск осложнений в післяопераційному періоді і кращі естетичні результати в віддаленому періоді. Нові напрямки в онкопластичній хірургії, передові ідеї та міжнародний досвід від медиків зі світовими іменами. Один з них – професор Джауме Масія з Барселони. На форумі ділився досвідом світової медицини. Найновіша річ на сьогодні – поєднання технологій, щоб отримати якомога більше інформації про пацієнта до хірургічного втручання. Перше – це ICG, інше – КТ-ангіографія та МРТ. Поєднавши усі ці технології, ми можемо отримати повну інформацію. Новітні ідеї та технології в онкопластиці та реконструктивній хірургії втілюються і в Україні. Тож, впевнені місцеві хірурги, за результатом не обов'язково їхати за кордон. Допомогти можуть і вітчизняні лікарі. Ті результати, які отримуємо сьогодні, ми виконуємо наші операції для наших пацієнтів тут, в Україні, в Дніпрі. На самом деле не уступають результатам вот этих людей, которые сегодня здесь приехали. Конференція тривала 2 дні. Організатори обіцяють зробити її традиційною, адже потреба такого обміну досвідом надзвичайна. Юлія Кочет, Євген Хисний. Новини 11 каналу.